кращим. Саме під такою назвою у Смілі діє 10-денний табір відпочинку для активної сучасної молоді. Оселився він в приміщенні міського будинку дитячої та юнацької творчості, що біля гімназії імені Василя Сенатора. Серед організаторів табору – актив громадської організації «Гордість нації». Програма у нас дуже насичена і вона розпланована на 10 днів. Цей проект ми виграли від управління комунікації Черкаської обласної державної адміністрації. Завдяки цьому ми виграли цей грант і можемо проводити цей табір. Усі заходи, що стосуються нерозповсюдження коронавірусу, ми дотримуємось. У нас заходи проходять і на свіжому повітрі, і всередині. Поміщення постійно провітрюється. Дітей ми харчуємо. Тобто більш про вікову аудиторію у нас від 7 років, діти і до 12. Тобто у нас специфіка така, що діти поділились на команди і вони між собою змагаються постійно, набираючи бали. А в кінці цього табору вони отримають заохочувальні призи. Для відпочивальників організатори, а це і «Гордість нації», і міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і танцювальна школа «Шторм» підготували чимало цікавих квестів, інтерактивних ігор, зустрічей, майстер-класів. Аби зробити дозвілля цікавим і корисним, врахували інтереси сучасних школярів. Мені мама сказала, піди, тут дуже весело, не знаю, тут багато дітей. У перший день у нас був дуже чудовий квест. Ми бігали по всій території і шукали карту. Ми знайшли, і за кожні те, що ми робимо, нам дають бали, тому що ми поділилися на дві команди: команда «Імператори» і команда «TikTok House». В «TikTok House» мене командіром сказали, щоб я. І я вибрала людей, і «Імператори» вибрала, там Назар був. Ми вибрали, і ми зараз змагаємося за перемогу, бо там будуть якісь скарби. Нас ось наш, можна сказати, як вчитель, ну не вчитель, а буде нашим тренером, да. То він сказав, що він ходив на бокс, буде нам показувати всякі самооборону, якщо на нас там будуть до нас приставати, щоб якось віддали, дали здачі, щоб не трогали нас. Сьогодні ось у нас ми будемо грати на джойстиках, ми будемо на Xbox. Це там на джойстиках треба іграти всякі бої там. І будемо, хто виграє там. Однокласників немає, але є мої друзі з «Шторму». Цей табір мені дуже подобається. Він такий, як і був, але додавлені багато різних других майстер-класів. Все є в цьому таборі, мені дуже подобається. Лавова частина відпочивальників – це вихованці танцювальної школи «Шторм». Цього року вони засиділися вдома під час карантину, тож табір «Стань кращим» став для них не лише можливістю поспілкуватися з однолітками, а й потренуватися з друзями. Діти були всі на карантині, це дуже впливає, тому що у них немає спілкування з іншими дітьми, і школи не було. Вот. И как бы телефон разорвался, все хотели попасть как бы в лагерь, и мы приняли решение, что сделаем хотя бы дневной для того, чтобы как-то помочь детям, скажем так, в общении, в развитии. Вот. И вот так мы стартовал наш лагерь. Вот. Программа похожая. Тоже вся рассчитана для развития детей. У нас, если брать танцевальную школу «Шторм», это не только танцы. То есть это наше основное направление, но мы снимаем фильмы, мы делаем лагеря, то есть делаем фестивали. Вот, то есть у нас как бы такой коллектив разноплановый, и это очень интересно, потому что мы такие делаем проекты, которые актуальны сейчас для наших детей, и стараемся это сделать качественно, чтобы это было масштабно и самое главное, приносило пользу для
і саме головне, приносила пользу для дітей. 11 днів присвятили популярній серед молоді соціальній мережі TikTok. На TikTok Day запросили відомих у Смілі відеоблогерів. Саме вони розповіли дітям про перспективи нової платформи, поділилися власними фішками і лайфхаками. Відповіли на усі запитання, починаючи з того, де можна придбати камеру для зйомок і закінчуючи тим, який контент користується найбільшою популярністю серед глядачів. Наприкінці зустрічі усі разом вирішили записати відео для TikTok. Чорний ток, чорний ток, чорний ток, стоп-сигналі, стоп-сигналі.